небезпеки українці стихійно діляться на жертв та агресорів, на мішені та мисливців. Бажання потерпілого дати відсіч задовольнити повною мірою не дозволяють існуючі нормативні акти. Хоча 24 стаття Конституції стверджує – громадяни України рівні у своїх правах. Того вечора Катерина, як зазвичай, поверталася пізно. Дівчина не знала, що дорога додому обернеться справжнім трилером. Пол першої ночі приблизно так на мене напали. Молодий чоловік приставив мені, виходить, нож в бок, вот, і забрав у мене телефон і гроші, які у мене були. Я дуже сильно испугалась, тому ну, я ніяк не могла себе захистити від нього, тому що він був більше мене і знала, що у мене нет ніякого средства для самозащиты. Забравши у дівчини цінні речі, нападник жорстоко побив її. Катерина потрапила додому у жахливому стані. Лікувалась кілька місяців. Тілесні травми зникли, душевні – ні. Дівчина кинула улюблену роботу, аби повертатися раніше. Проте навіть у день боїться заходити до під'їзду. Дніпропетровець Дмитро Васильченко дивом вижив після того, як на нього напав цілий натовп. Був пізній вечір. Я пройшов мимо компанії, їх було чоловік 10. Я пройшов і бачив, що компанія встала і двинулась за мною. Коли зі мною порівнявся чоловік, я краєм глазу бачив, що він вже близько від мене. І не встиг обернутися, я почув удар в лице. Удар заставив мене упасти, і кілька чоловік почали збивати мене ногами. Я нічого не мог зробити, я закрив лице руками, прийняв таку позу і посчитав тоді, що у них може бути оружие, дубинки, кастети. І тому я вирішив не сопротивлятися особо. Я зробив вид, що потеряв сознання, і, можливо, тоді мене це спасло. У жертв вуличних нападів залишається болючий спогад на все життя. І Дмитро, і Катерина хочуть зрівняти шанси на майбутнє. І тендітна дівчина, і інтелігентний студент бажають озброїтись. Я вважаю, що якщо б у мене було з собою якесь оружие, звісно, желательно огнестрельне, щоб я мог дати предупредительний вистріл вверх, в небо, щоб напугати їх. Тому що я був один тоді, але якщо б зі мною була моя дівчина, неізвісно, що б ця п'яна компанія могла б з нею зробити тут вечір. Я б купила собі якесь средство для своєї самозащити, ну, тобто, щоб захистити себе від ущерба моєму здоров'ю. Денис Мінін, засновник руху «Воркаут» в Україні, на силу власних м'язів та м'язів своїх підопічних не жаліється. Спортивні хлопці, які звикли виконувати на турніках різноманітні кульбіти, постояти за себе можуть. Тільки от якщо двобій буде чесним. Такого на сучасних вулицях немає. І спортсмени, і ті, хто жодного дня спортом не займався, в однакових умовах у випадку різанини чи стрілянини. Оружие сейчас есть у многих, и это нелегально, незаконно. Гораздо лучше будет, если это все будет как бы зарегистрировано, если все это будет на бумаге, будет как бы ну, в законном виде. Вы понимаете, сейчас достают из-под полы, из-под подушки оружие, выходят на улицу, пьют, курят, где-то какие-то разборки на дискотеке, и потом из-за этого все проблемы. Тому до розвиненої мускулатури хлопець радив би мати доважок. У вигляді, принаймні, травматичного пістолета. В Українській асоціації власників зброї добре розуміють, чому громадяни бажають озброюватись. Злочинці завжди знайдуть шлях до заповітного шматка металу. В той час, як простий українець у цьому розумінні чи не найбезправніший у Європі. У наших братьев молдаван этот закон уже 9 лет назад был принят, и они свободно имеют право ношения короткоствольного нарезного оружия для самообороны. Это очень важно. Самая, ну, одна из развитых стран, Швейцария, имеет армию всего лишь 20 тысяч человек, профессиональную. Но все
мужчины возрастом до 51 года военнообязаны. В случае военного положения за 1,5 часа Швейцария может поднять армию 650 тысяч. В течение 2 дней разворачивает 1 700 000 человек. У нее официально на каждого человека сейчас зарегистрировано 3 единицы оружия, включая автоматы, пулеметы, пистолеты. Почему бы, например, нашей Украине не взять за основу такое же направление развития нашей армии? Закон про зброю в Україні таки написали. І навіть прийняли у першому читанні. Чи повністю вдоволені цим документом громадські діячі, асоціація власників зброї та самі правоохоронці? Певно, що у кожної зі сторін є свої зауваження та нарікання. В одному погоджуються. Слід швидше приймати цей документ, бо без нього далі нікуди. Віктор прийшов до магазину зброї за ефективним засобом самозахисту. Сам хотів собі приобрести якесь оружие для самозащиты. Ну, треба, во-первых, собрати дуже багато документів. Тобто простому чоловіку, от, а мені, як обычному жителю міста, нереально отримати оружие для самозащиты. В Україні лише окремим категоріям громадян, держслужбовцям, правоохоронцям, журналістам дозволене користування травматичною зброєю. Усі інші у критичну хвилину можуть захищатись лише газовим пістолетом або балончиком. Достатньо цього чи ні, аби дати відсіч зловмисникам, самі правоохоронці не дуже упевнені. Ефективність примінення цієї зброї, насамперед, я вбачаю, якщо в вмілих руках, то зловмисника завжди можна зупинити. Але якщо користуватися так, як треба цією зброєю. Є такі випадки, тяжка статистика, як ми називаємо, коли примінення газової зброї, невміле примінення зброї, визивало ще більше зліший ефект у зловмисників і забирало не тільки цей пістолет, але й тяжкі наслідки для власника зброї з боку нападників. Тому насамперед, зброєю треба вміти користуватися. І від того, як власник її зброї може це здійснювати, залежить насамперед його безпека. За новим законом, якщо його приймуть, травматична зброя буде доступною для простого українця. Тим часом червоні дні календаря стають червоними від крові. Лише за 3 вихідні на честь Дня Конституції 2 випадки стрілянини. В Орджонікідзе місцеві мешканці влаштували такі собі гангстерські розбори. Один з учасників конфлікту потрапив у лікарню з численними пораненнями від гумових куль. У Полтавській області підліток з батьківської рушниці застрелив свого друга. Тож, чи варто взагалі українцям довіряти зброю? Микола Федорович запевняє. Зареєстрованою зброєю не скоюються злочини. Якщо брати аналіз по Дніпропетровській області, ну, за 10 років зареєстрованою зброєю практично здійснений мізер злочинів, які передбачали перевищення засобів необхідної оборони. Розбійні напади, грабежі зареєстрованою зброєю практично не скоювалися. За останні 5 років так це точно. В асоціації власників зброї чекають революційних змін. Тут виступають за те, аби українці могли користуватись короткоствольною вогнепальною зброєю. Мовляв, це накладає більшу відповідальність на громадянина. Та й засіб самооборони ефективніший. Сейчас есть такое понятие псевдобезопасности пистолета, стреляющим резиновыми боеприпасами. Многие люди, владеющие данным оружием, скажем так, относятся к нему не так, как к боевому. Они считают, что при выстреле человека повредить тяжело, особенно если это происходит в зимнее время. Поэтому выстрелы происходят в те места, куда это делать запрещено. Либо в голову, либо в шею, что приводит часто к летальным исходам. И, что еще немаловажно, по резиновой пуле после выстрела, если стреляли с револьвера, не упала гильза, определить, кто стрелял, с чего стрелял, невозможно. По боевому пистолету, то есть если выдается пистолет боевой, он проходит 2 экспертизы. Во-первых, это идет баллистика пули, во-вторых, баллистика гильзы. К оружию уважительно относятся все, будь то богатые, либо бедные. И оружие – это как раз тот предмет, который может сохранять баланс
и вызывать взаимное уважение между богатыми и между бедными. Оружие людей дисциплинирует, оно прививает ответственность. Правоохоронці радять дочекатись прийняття принаймні вже існуючого документа. Адже для України це безумовно буде крок уперед. У європейських країнах після того, як громадяни отримали дозвіл носити зброю, кількість злочинів зменшилася. Стріляти у беззахисний натовп чи атакувати озброєного супротивника – різниця суттєва. Закон повинен бути один. І всі питання повинні бути передбачені, як володіння, як його використання, як його виготовлення, як реалізація, який порядок повинен бути. Та те перше читання закону було ще у квітні минулого року. З того часу справа ні на крок не просунулась. Через це часто-густо українці опиняються в ролі персонажів комп'ютерних ігор. Беззахисних перехожих, яких гангстери винищують сотнями.